Тримають оборону сьогодні, боролися за мир і 74 роки тому. Цього дня, на початку осені, у далекому 45-му, закінчилася Друга світова війна. Вшанувати подвиг солдатів прийшли не лише люди старшого покоління, а й молодь і вихованці місцевої школи бойових мистецтв. А воїни-інтернаціоналісти закликали, аби кожен пам'ятав уроки історії та не повторював помилки минулого. Лучше смотреть на войну на екране, чем в жизни. Страшно, когда гибнут дети, женщины. Это очень страшно. Это неправильно. Так не должно быть. Тем более, это сейчас актуально у нас для страны. Ну, я считаю, что это очень важно.